Не вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності так зриває? Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки поїл. Тут пригадав? Зустрічає сталкер свого старого друга. А той пом'ятий увесь, план з під оком. Петю, та що таке з тобою? Та йолки! Напали, побили, гроші відібрали. А ти їх хоча б запам'ятав? А що її там пам'ятати, дружина? Весь прибуток за місяць відібрали, тварюки. На що взагалі жити, коли такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. Як я солдатів цих кінчних. Було у вас пробувати місце. Зараз, а що взагалі життя? Я розкладав.